А святковий настрій дарує запоріжцям традиція. Християни відзначають величне церковне свято – перший медовий спас. Сьогодні по всьому світу проходять святкові служіння, а люди традиційно святять мед нового врожаю, вироби з маку та букети яскравих літніх квітів. Святкування першого медового спасу пронизує корінням багатовікову історію українського народу. Наші пращури вважали, що саме до цього дня вулики наповнювалися медом. Найбільше стільники бджолярі осіняли хресним знаменням, прикрашали і несли до церкви, щоб освятити. Свято ознаменоване і у християнстві, адже саме 14 серпня церква вшановує пам'ять семи мучеників Маковеїв. Запоріжці не забувають традицій. Тут у Свято-Андріївському соборі зібралися десятки містян, які принесли із собою символи цього дня – мед, мак і польові квіти. Каждый год праздную этот праздник, и мне нравится, все-таки символизирует то, что ты веришь в то, что помощь какая-то есть от этого, от злых людей. Маг символизирует, что ты освячиваешь, и то есть тебе приходит дом, добро, благополучие, здоровье, счастье. Он у нас издавна идет, от бабушек от наших. Маг, маковей. Маковей медовый, это чтобы было благополучие в семье, здоровье, чтобы улики нас носили мед, пчелки наши, богатство, чтобы было. Світлана також говорить, щороку до цього свята вона власноруч готує символічні медові коржі. Їх рецептом вона залюбки поділилася з нами. Режемо, мак варимо на м'ясорубочку, потім з медом, з сахаром, з водичкою. І все, дуже вкусно. Скажи, внучок. Ми вже сьогодні поїли і прийшли сюди. А оця жінка Лілія каже, з освячених меду та маку вона готуватиме страви цілий рік. Бо вірить, що саме сьогодні вони набули цілющих властивостей. За словами ж священників, цей день існує безліч обрядів, які сягають ще часів Візантійської імперії. А от обов'язково святити треба тільки мед і воду. Был такой древний обычай Византийской империи. В августе месяце была большая эпидемия болезней. И поэтому патриархам было благословлено, чтобы возносилось честное древо Господа нашего Иисуса Христа, то есть крест, для поклонения. И этот обычай остался. По традиции в сегодняшний день также освящается мед и вода. Служится водосвятный молебен, по окончании которого все желающие могут освятить мед и воду. Багато людей прийшли до церкви з дітьми, адже для них медовий спас – сімейне свято. Але для малечі це не тільки святий день, а й можливість скуштувати ось такі макові смаколики і поділитися радістю з нашими телеглядачами. Медового щастя, медової погоди, медової любви вам на довгі роки, веселья, здоров'я, терпіння і сил, щоб ваша життя до кінця навіл. А вже незабаром на всіх українців очікуватимуть честь святкування яблучного і горіхового спасу.